Привіт всім! З вами Мілана Васюкевич. І сьогодні видатна подія, тому що всі українці зібралися разом на відкритті нового сезону центру Родоси. Ми знайшли тут в Мілані центр Родоси. Це такий центр, який об'єднує українців разом, де по вихідним дітки мають змогу навчатися, вивчати українську мову і культуру. Дуже цікаво, щоб відсвяткувати українські свята, ми зустрілися в африканському такому просторі. Я вам зараз його покажу. Африканський простір під назвою Centro Internazionale di Quartiere достатньо креативний і дуже близький мені по духу, бо трохи нагадує мою власну квартиру та деякі українські креативні простори. Подивіться, в кедах ростуть квіти, горшики з жестяних банок, полички із DVD-касет. В принципі, все тут зроблено з підручного матеріалу, і це дає певну атмосферу. Ми прикрасили африканський центр українським прапором, українськими кульками. Ось дівчата зустрічають при вході, реєструють, тому що буде розіграш лотереї. Ось такий україно-африканський простір. Тут можна знайти концертний простір на вулиці, концертний зал всередині, кафе і ресторан, бібліотеку, 2 демонстраційні зали. Хочеться відмітити, що в креативному концертному залі гарна акустика і тут часто проходять репетиції. Приїхавши сюди, в перший раз ми потрапили на репетицію Балканського оркестру, яка нагадала мені фільми Еміра Кустуріці. Тому скажу вам, як на мене, українська символіка гармонічно вписалася в цей простір. Також ми можемо знайти тут ігри і книжки, і все українського виробництва. Подивіться. Тепер трохи про Родоси. Як розказала нам президент Асоціації Support Your Children APS Жанна Чернега, назва центру спала на думку їй, коли вона, купаючись в морі, думала, як в одне слово вплести всю нашу націю. І вийшло Родоси, де ро – розумні, до – добрі, си – сильні. Родоси – це є проект її благодійної організації Support Your Children APS. Ми нашої асоціації зареєстрували ще у 2015 році. Це була група волонтерів, які допомагали нашим дітям-сиротам, які залишилися без батьків ще 2014 року. Жанна каже, що в команду центру вона шукає позитивних та креативних людей, що здатні збудувати свою Україну там, де ми є, а саме в Італії. Мені дуже приємно, що ми з Юлією Свіщовою потрапили в команду співорганізаторів цього свята і змогли показати свою роботу. Я показала, як я працюю з малюками і з дорослими дітками, як це може бути креативно, вивчати спів, вокал. Ми імпровізували з залом, я взяла пісню з моєї книжки «42 пісні для дітей і дорослих». Пісню про жабенят, вона досить проста, але підходить для імпровізації з залом. Ми співали всі разом, потім ділила зал на 2 частини і ми імпровізували. Оча не мають вух, вони співочі голосів,
Горчани мають вони співочі голоси, але співають, наче хор солістів співаків. але співають, наче хор солістів співаків. Дай нас хор. Ква-ква, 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 разом ква-ква, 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 ква-ква. Взагалі було дуже весело. Юля показала, як вона працює з дітками, навчає їх грати на фортепіано. А потім ми заспівали українські пісні для глядачів і були сприйняті дуже тепло і позитивно. Пригорну тебе, Перш за все, на презентації були представлені педагоги, які вже працювали з українцями на протязі попереднього року. Виступала українська викладачка, яка викладає українську мову для діточок, які народилися вже тут, в Мілані, взагалі не знайомі з цією мовою і мають змогу вивчати. Українці, дорослі українці мають змогу вивчати історію в цьому центрі, історію України, в такій інтерактивній атмосфері, де задаються питання, даються відповіді. Є чоловік, який дуже полюбляє подорожувати, подорожує кожну суботу-неділю, планує якусь собі подорож по Італії, і він збирає українців, і вони подорожують разом. В цьому центрі є чудові психологи, які допомагають вирішувати питання, проблеми. І також є викладач, який робить з дітками різні роботи, дизайн, технології, шиє, в'яже якісь іграшки м'які, робить майстер-класи. Тобто робота в центрі Родоси дуже цікава і різнопланова. З моєю донькою Златою ми запропонували майстер-клас, який вона знайшла в Тік-Токі, і він виявився в такому тренді зараз у дітей у всіх. Це сквіші з паперу А4. Ми підготувалися, і було у нас на майстер-класі 50 дітей. Злата, чесно кажучи, показала себе як класний організатор майстер-класу. Але на якомусь етапі треба було дуже допомагати діткам. Там вона вже попросила моєї допомоги, тому що треба було багато допомагати зі скотчем, щоб це ламінувати, ці малюночки і зробити все це якісно. Тому ми зі Златою працювали разом в такій злаженій команді. І дітки були дуже задоволені результатом. Дівчата вплітали стрічки в коси з українськими кольорами, голубим і жовтим. Також малювали аквагрім, багато чого продавали української символіки. Можна було придбати собі, тому що деякі люди казали, що виїхали з України, ну, звісно, нічого не взяли з української символіки, і тут можна було собі придбати. Всіх приємно порадував борщ, який зробила українська майстриня, український повар з любов'ю для українців. Він був справжній український борщ зі сметаною, з чорним хлібом, до речі, за яким я сумую, який я не можу знайти, з салом, з огірком і з пампушками, з часником.
І я з'їла 3 тарілки борщу, поки не наситилася, тому що дуже скучила з таким справжнім українським смаком. Це надало такої атмосфери домашнього уюту цьому святу. В кінці свята була розіграна безпрограшна лотерея для діточок. Всі діточки отримали подаруночки від Родоси і Support Your Children APS. І не тільки діточки, а ще й дорослі також отримали подарунки. І всі пішли додому задоволені. Чесно кажучи, центру Родоси вдалося зробити таку теплу, справжню українську атмосферу, що мені на якусь мить здалося, що я в Україні. Наскільки важливо, щоб існували такі центри, не можу вам просто передати. І я дуже щаслива знайти людей, нових друзів і однодумців. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і давайте разом слідкувати за українським життям в Італії. З вами Мілана Осюткевич.